Міжнародний валютний фонд готовий затвердити нову програму кредитування для України, але тільки після коригування тарифів на опалення. У Мінфіні відзначили, що МВФ наполягає на тому, аби Україна обов'язково переглянула тарифи на опалення для населення з урахуванням підвищення ціни на газ. І зробити це необхідно до того, як Рада директорів фонду затвердить надання Україні чергового траншу.